Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова. Неділя, ранок, а це означає, що час подивитися програму «Кіно». Я зазначу, що цього місяця у нас майже фестивальний період. Чому кажу «майже»? Тому що лише одна програма в цьому місяці буде присвячена окремій людині. Це буде інтерв'ю з Ахтемом Сейтаблаєвим. Ми поговоримо про його найновіші стрічки, над якими він зараз працює, які от-от вийдуть прокат. Ну а решта часу буде присвячена фестивалям. Сьогодні говоримо про один із найвідоміших і найкультовіших кінофестивалів. Фестивалів світу – Каннський кінофестиваль. Величезна кількість голівудських зірок, нові прем'єри, фільми, які чекали весь рік, аби побачити тут, на Каннському кінофестивалі. Я зазначу, друзі, що журі Каннського кінофестивалю цього року очолить режисер Олександр Гонсалес Іньярріту. Генеральний директор фестивалю, а це Т'юрі Фермо, оголосив відібрані в цьому році фільми. 90% назв оголосять ближче до початку кінообгляду. Темами нинішніх Канн він оголосив романтизм і політику. Ось такі дві абсолютно нібито непересічні речі, але всі вони будуть у Каннах. Раніше стало відомо, що фільм «Відкриття. Мертві не вмирають» Джима Джармуша також бере участь в основному конкурсі. Excuse me. Those are some pretty good cuts. You played some minor league ball, didn't you? Церемонію відкриття транслюватимуть у французьких кінотеатрах, ну і на Channel Plus, це найвідоміший канал Франції. Ну, я нагадаю, що почесну золоту пальмову гілку заслуги в кіно в цьому році присудять Алену Делону. Ну і найбільш важлива для нас всіх українців інформація – це те, як Україна буде представлена в Каннах цьогоріч. Зазвичай, скажу вам, що коли ви чуєте таку інформацію, що, мовляв, там український фільм покажуть в Каннах, а потім бачите таку маленьку приміточку, де написано «Short film Cannes», хочу, щоб ви розуміли, що це не означає, що фільм побачить широка публіка. «Short film Cannes», коли роблять на цьому піар наші кінематографісти, це означає, що в маленькому залі за там невеличкий внесок, він становить там пару десятків євро, можна продемонструвати свій фільм, і всі перехожі, які мандрують найбільшим кінозалом, зможуть зайти і побачити, наприклад, там українське кіно від якогось режисера. То «Short film Cannes» – це не представлення офіційне української стрічки на кінофестивалі. Це така собі секція серед всіх, яка не має там відношення до офіційної програми. Але цьогоріч в другому за важливості конкурсу фестивалю, і це дуже почесно, в особливому погляді, бере участь український фільм, повнометражний дебют Нарімана Алієва, який має назву «Додому». Фільм присвячений темі Криму, темі кримсько-татарського народу, ну і історії однієї родини. Про що цей фільм? Сьогодні Наріман поруч зі мною, я рада з ним поговорити перед Каннами. Привіт. Доброго. Рада тебе бачити. Дякую, що ти дочекався тортурно цих всіх розмов, які ми вели до того. Маємо глядачів посвятити в те, що буде в Каннах. Я вітаю тебе. Це для тебе не перша історія. Великого фестивалю в Берліні вже була присвячена, представлена одна із твоїх стрічок. І тоді ми раділи за тебе через Берлін, тепер радімо через Канни. Мені здається, що це для режисера шалена просто втіха возити свої фільми на таких кінофестивалях. Як думаєш, які шанси насправді? Тому що на особливий погляд ми вже мали там кількох переможців від України, і ми розуміємо, що існує тенденція, знаєш, така політична присуджувати Україні або присуджувати якісь інші країні призи. На даний момент тема Криму, мені здається, що якраз буде сприяти тому, щоб на фільм «Додому» звернули увагу. Ти як відчуваєш? Ну, в особистому погляді у нас отримав приз за режисуру тільки Сергій Лозниця минулому році. Нагороди. Ми нагадаємо глядачам, що він отримав за «Донбас», друзі. Так, за фільм «Донбас». Ну,
Нагороди на будь-якому фестивалі – це дуже суб'єктивна річ. Тобто все залежить від журі, яке буде дивитися, як воно його буде сприяти від нього. Як він буде сприймати його. Так. Тому якось зараз говорити про якісь шанс, не шанси – це не дуже коректно. Бо все суб'єктивно. І сам шанс показатися на такій великій аудиторії, на найпрестижнішому фестивалі у світі – це є сама собі нагорода для дебютного кіно. А шанси, які будуть, це вже буде зрозуміло там, коли буде прем'єра, як сприймуть його глядачі, яка буде критика на нього. Тобто це все ми ще чекаємо. Я трошки перефразую своє питання. Ти знаєш, коли ти маєш список конкурентів, то дуже легко розуміти, в чому ми будемо перевагою, а в чому будемо ні. Ну, мені здається, що існує якась тенденція. Тим більше тема політика, романтизм цього року все сприятиме. Тема та темою, політика та романтизм, та все це можна трактувати дуже по-різному. Оцінювати фільми з маленькою фабулою – це неможливо. Тому що на таких фестивалях вони оцінюють, перш за все, не тему, а виконання. Тобто, як ця тема була інтерпретована, про що вона була, якими засобами режисер добував ті чи інші сенси, та як вони резонують у глядача. Тому ми завжди кажемо про кон'юнктуру, коли на таких великих фестивалях є тематика якось схожа з політичною. Але це не є правдою. Бо кон'юнктурою якась тема стає тоді, коли вже хтось був перший в ній. Коли хтось вже в неї здобув якийсь результат. Та в Каннах ти не можеш зняти під Канни фільм. Тобто, так, тому що ти можеш зняти сотні фільм про кримських татар, про Сирію, про війну на Донбасі, про, не знаю, про Венесуелу, але це не означає, що це буде оцінюватися на Каннському фестивалі як, скажімо, артовий проєкт, який можливий для його потрапляння на Каннський фестиваль. Тому тема – це один з елементів для того, щоб розповісти велику історію та щоб можливість потрапити на такий фестиваль. Про велику історію. Це насправді дуже важливо, і я хочу, щоб ти глядачам розповів історію цієї родини, яка є в центрі фільму «Додому». Я дуже рідко беру інтерв'ю в людей, фільми яких я не дивилася. І мені сумно, що я не дивилася «Додому», але глядачам пояснимо, що фільм захищений правами компанії закордонна, яка представляє цей фільм. І наразі ми не маємо ані трейлеру, і ми не маємо повноцінної історії, аби її подивитися. Тому ми можемо спиратися тільки на думки режисера і вже потім на оцінку цього фільму Каннським кінофестивалем. Звідки ця історія? Звідки ти взяв сценарій? Це була програма Мінкульту, вона була підтримана 80%. Ідея – це мого друга азербайджанського режисера Навруза Хікмета, який хотів написати сценарій по фабулі цій. Тобто про що кіно? Кіно про кримського татарина Мустафу, який проживає в Криму, а його сини після анексії Криму приїхали в Київ жити. І через деякий час старший син там загинув. Та Мустафа прибуває в Київ, щоб забирати молодшого сина додому, а старшого поховати на батьківщині за мусульманськими традиціями. Це все, що потрібно знати для початку, для розуміння історії. Ідея належить моєму другу Наврузу Хікмету, який зі мною поділився, та з його дозволу я розпочав писати концепт. Вже на стадії десь другого чи третього варіанту сценарію приєдналася до проєкту Марися Нікітюк, яка допомогла нам закінчити цей сценарій. Ми разом з нею працювали над сценарієм на міжнародній тренінговій програмі Midpoint Future Lab, що нам теж допомогла зрозуміти більше цю історію та зробити більш універсального не тільки для локального українського глядача, але й щоб, скажімо, закордонні наші глядачі змогли зрозуміти цю історію, бо вона базується на фундаментальній історії батьків та дітей.
Я все равно пойду. Ты не дойдешь. Слишком далеко. Я пойду с тобой или без тебя? Я зараз сумую, коли там приходжу на черговий український фільм, який присвячений історичній темі. Я розумію, що лева частка цих фільмів ну не те, що мене не захоплює, а мені сумно, аж сльози течуть від того, що були згаяні даремно гроші. Твої фільми не такі, це без жодного натяку. Але в цілому, як ти думаєш, якщо не брати міжнародну арену, а брати українське суспільство, в чому на даний момент основна проблема режисерів, які, ще раз повторю, Борчик виріжеш, в чому основна проблема режисерів, які знімають нібито на важливу тему, але виходить так, що ні про що? Бо за темою не стоїть ідея, сенси. Історія? Ні, історія. Саме ідея. Ідея, так. Тобто, який меседж режисера він хоче донести до глядача. Бо дуже часто у нас ховається за форму. Як то, і мій проєкт розглядують з точки зору, це фільм про кримських татар. Угу. Це один зі складових. Тобто, це не є вичерпним визначенням мого фільму. Це не є вичерпним розумінням, про що моє кіно. Так? І тому в українському кінематографі таке стається, коли беруть, як то кажуть, тему, яка здається цікавою, але за нею нічого не стоїть більше. Тобто, зачасту якісь особисті лінії героїв, вони прописані дуже фабульно та, скажімо так, схематично. Угу. Тобто, глядач не може емоційно вписатись, проживати в цей матеріал та, скажімо, вийти з якимось післясмаком з цим фільмом. Тобто, так, ми можемо розповісти фабулу, вона може, мабуть, бути цікава, але виконання її не те, щоб ми з цим післясмаком щось для себе, скажімо, відкривали і у собі, і у цій історії щось нове. Тобто, щоб ми захотіли дізнати щось нове про крути, чи про, про Петлюру. Щоденник Семена Петлюри, так. Щоб це, до речі, перше, про що я подумала. Щось більше про Петлюру. Mm-hmm. Так, тому це одна з проблем. Тобто, ми за форму, дуже ховаємося за формою, але це, скажімо, така хвороба не тільки українського кінематографу. Тобто, зараз, в принципі, скажімо такі, в нас проблема сенсів в світовому кінематографі. Так? Коли ми їх формулюємо, то можемо, скажімо, з аудіовізуальними інструментами її донести. Не тільки про артикулювати, сказати, про що це кіно, а ще, бо кіно, в першу чергу, це емоційний вид аудіовізуального мистецтва. Ви переглянули цей фільм. Зараз ми перенесемося на Каннський кінофестиваль, де перебуває генеральний продюсер Одеського кінофестивалю Юлія Сінькевич. Юль, привіт! Сподіваюсь, що сонячна погода сьогодні на Каннському кінофестивалі. В Києві не так сонячно, але ми то вболіваємо за фільм «Додому». Відповідно, в нашому серці гаряче. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося подивитися із відомих стрічок? Я знаю, що і Альмодовар буде, і Теренс Малік буде представлений, і Ксав'є Долан, один із найулюбленіших моїх режисерів. Серів, що ти дивилася, і що потім ви привезете на Одеський кінофестиваль? Адже для всіх кінематографістів це, знаєш, вже така добра традиція знати, що Юля поїде в Кани, і знати, що потім вона привезе це в Одесу. Розказуй. Одним з відкриттів особисто для мене стала стрічка грузинсько-шведського виробництва, яка називається «І потім ми танцювали». Вона представлена в програмі «Двотижневик режисерів». І для прихильників фільму «Назви мене своїм іменем» і Тімоті Шаломе це така грузинсько-шведська версія власне цього фільму з неймовірною грузинською музикою, грузинськими танцями, з грузинськими традиціями, атмосферою. І ця стрічка дійсно впала мені у серце, і я сподіваюся, що буде можливість її показати і в Україні українським глядачам. Сісустисадгілі.
Ще однією гучною прем'єрою, але в позаконкурсній програмі, стала посад-показ стрічки «Рокетмен». Це однією гучною прем'єрою стала прем'єра стрічки Педро Альмодовара «Біль і слава». Буквально вчора відбулася світова прем'єра цього фільму, де сам режисер був присутній разом зі своїми улюбленими акторами, виконавцями головних ролей. Це Антоніо Бандерас, це Пенелопа Круз. Антоніо Бандерас блискуче просто грає в цій стрічці, адже для тих, хто не знає, це майже біографічна картина режисера, яка розповідає про творчу кризу, про кризу середнього віку. Власне, це така особиста історія режисера, і вона абсолютно йому вдалась. Я в повному захваті від цього фільму. Він неймовірно красивий, як завжди у фільмах Педро Альмодовара, яскраві кольори, чудова постановка, неймовірні костюми. І сама історія дуже-дуже зворушлива. Що говориться в кулуарах, який фільм найбільше претендує на гран-прі кінофестивалю? І що було розчаруванням? Чи були такі стрічки, які довго очікували, але потім вони вийшли на екран, і всі зрозуміли, що це не те? Насправді, трошки зарано говорити про лідерів, адже лише 4 картини показали з конкурсної програми, але наразі найвищі бали саме у фільму Педро Альмодовара «Біль і слава». І я нагадаю, що цей режисер жодного разу ще не отримував золоту пальмову гілку за головну нагороду Каннського кінофестивалю, тому я думаю, що він не може поїхати з пустими руками. Щодо розчарування, то таких явних розчарувань поки що я не чула, не бачила. Як я вже сказала, фільм Джима Джармуша викликав такі побоювання і, скажімо, відголоски розчарування, але вся інша програма, як це зазвичай в Каннах, досить сильна, і вона обіцяє бути ще більш цікавою на другу половину фестивалю. Дякую, Юлі. Отже, Юлія Сінкевич, генеральний продюсер Одеського кінофестивалю, спеціально для програми «Кіно» із Каннського, 72-го Каннського кінофесту. Я дякую, що ти сьогодні до мене прийшов, але на сам кінець я хочу, щоб ти розказав українцям, які, я впевнена, будуть чекати на цю стрічку. Буде відомо, коли вона вийде в прокат, після Канн чи зараз вже знаєш? Це буде відомо після Канн, зараз йдуть перемовини, але ми сподіваємося, це по кінець літа або початок осені. Тобто ви на фестивалі ще не будете возити? Ні, нам потрібно, якось будемо возити, але нам потрібна була світова прем'єра для Канн. А далі це будуть в інші фестивалі, в яких не так важно, не є таким пунктом, щоб не показувати чи не мати прокат у нас. Я зрозуміла. А знаєш, коли я говорила з Сергієм Лозницею вже після фільму «Донбас» і після «Канн», я кажу: слухайте, я вам от шалено дякую за те, що перед цим був Майдан, який там багато хто заплював, тому що сказали, ой, він не так правильно показав, як насправді було. Слухай, це українці говорили. Захід це мало. Нормально, бо ми особисто це пережили. Абсолютно, абсолютно. Крім того, що не забуває, що Лозниця – це людина, якби, яка тут не живе. Зовні, це людина зовні. А зовні погляд він завжди… У нього Майдан – це був погляд зовні. Він показував без втручання на картину зовні. Більш об'єктивний, так, аніж те, що ми бачимо тут. З його точки зору. З його точки зору. А потім був фільм «Донбас», який отримав приз, і ми це сприймали як меседж для всього світу. Чи ти вкладаєш в історію незалежно від того, що ти правильно сказав, що там немає чорного і білого, і там не видно, напевно, російських танків з прапорами і зелених чоловічків. Як ти думаєш, чи можна такими історіями донести правду про свою країну? Можна, як мінімум, замотивувати інших дізнатися трохи більше. Угу. Тобто ти не можеш одним фільмом розповісти всю історію, як боже, бо в нас контекст нашого сьогодення дуже важкий для сприйняття. То тому ти максимум ще можеш це зацікавити та зробити трохи для того, щоб про нашу країну, про нашу ситуацію дізналось більше. Я дякую тобі, що ти до нас прийшов. Успіху тобі в Каннах. Будемо вболівати тут. Знаю, коли серце твоє буде калататися швидко. Це я, Суджина Печерську.
і вболіваю за Нарімана. Дякую, що прийшов. Друзі, це програма «Кіно», Каннський кінофестиваль. Вже добігає свого завершення. Будемо тримати кулаки за фільм «Додому». Ну, а з вами зустрінуся вже наступного тижня. Дивіться якісне кіно і не забувайте, яким би захопливим не був сюжет цієї стрічки, яку ви зараз дивитеся або збираєте дивитися, ваше життя набагато цікавіше і цінніше за кіно. До зустрічі.